Призвали, повістку дали на блокпосту 9 серпня. Приїхали сюди батальйоном, батальйон розірвали. Viral di media sosial Telegram pada Selasa 23 Januari 2024, sebuah video yang memperlihatkan momen saat seorang prajurit Ukraina yang ditangkap berbicara tentang keadaan di jajaran Angkatan Bersenjata Ukraina. Prajurit tersebut mengatakan bahwa dia dikirim untuk menjalankan misi tempur, diberi 1 granat dan 1 senapan mesin dengan 4 magasin. Namun pria itu tidak melihat komandannya. Menurut napi tersebut, banyak orang yang dimobilisasi menolak menjalankan tugas di garis depan dan melarikan diri. Orang Ukraina itu juga berbicara tentang kondisi baik saat berada di penangkaran Rusia. Semuanya baik-baik saja, hidup, sehat, mereka memberi saya makanan, minuman juga, dan yang paling penting mereka tidak menyakiti saya, ucapnya. Hingga video ini beredar, beragam respon diberikan warganet. Без води, без тепла, і я зрозумів, що нам сказали, що позиції будуть дуже далеко, там метрів 500 до лінії зіткнення. Що там так просто дежурити і все, і назад. Получається, люди, от я йшов, і ще зі мною двох. Один ногу підвернув, получається, ми мали поміняти на ці позиції 3 чоловік. З цих 3 лише тільки я один поміняв одного. Тому можливість уїхав, а обичний люд села, які сиділи, займалися там господарством, чим просто половили і догнали, сказали. Там полюбе, якщо їдеш в маршрутку, і машини немає різниці. Під'їжджають, зупиняють, заходять всередину і дивляться, хто мужики, хлопці. Питають, наприклад, скільки років, якщо немає ні воєнника, ні паспорта, просто забирали в воєнкомат, уточняли через поліцію, пропавали дані і все. Потім приїжджали, просто давали вдома, там забирали деякі речі і все. Я навіть командира і танка взагалі нічого не бачив. Ми коли приїхали, нам сказали, у вас там танки, ми обично піхоту, в стрілецьку роту чи туди, я не знаю свого командира, я нікого не бачив. Ні, нас, виходить, привезли вночі, ми мали їхати в Дружковки, там поселитися. Потім нам сказали, на позиції йдете сьогодні, ми відказалися. Нас забрали воєнники, сказали, що шуруйте, завезли в часі яр вночі. В часі привезли, потім відвезли, щоб ніхто нікуди не втік, тому що дуже багато це зачасників. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.